На полях дослідного господарства Кутузівка Інституту тваринництва Національної академії аграрних наук гуркочуть комбайни та пахне свіжим хлібом – жнива. На уборці працює 8 комбайнів, що почала сипатися ячмінь, і ми переключили всі комбайни на уборку ячменя, щоб швидко вбрати ячмінь. Ячмінь дає до 35 центнерів з гектара. І після уборки ячменя приступимо к уборці, далі продовжимо уборку озимої пшениці, овес. На цьому уборка ранніх зернових буде завершена. Традиційні методи обробки ґрунту в Кутузівці поєднують з інноваційними агротехнологіями, тісно співпрацюють з науковцями. Рік, що триває, видався для підприємства непростим, розповідає головний агроном господарства Ольга Фісунова. С осени нас беспокоило то, что зимы вошли в зиму очень в неудовлетворительном состоянии. Полностью вся площадь 2494 была без всходов. Поэтому весной нам было очень тяжело. Посевы были изрежены, поэтому применяли очень сложные баковые смеси. Мы строго соблюдали фитомониторинг посевов, следили за посевными площадями, следили за состоянием ежедневно. Крім зернових культур, займається дослідне господарство вирощуванням цукрового буряку та соняшника. Сейчас мы находимся на поле сахарной свеклы. Тут 130 гектар поля. Виды на урожай до 900 центнеров с гектара. Сдавать будем сахарную свеклу на Белоколодецкий сахзавод. А взамен будем получать патоку для кормления животных. Тваринницький комплекс господарства – найбільший в Харківському районі. В Кутузівці більше 2,5 тисяч голів великої рогатої худоби. Доять більше 6 тисяч кілограмів молока у рік на одну корову. Заготовляємо сено одновременно з уборкою ранніх зернових. При потребності сена 1000 тонн на год. Ми вже заготовили около 1500 тонн. При потребності 7 тисяч тонн сінажа, ми в цьому році вже заготовили 8 тисяч тонн сінажа. І за те, що погодні умови були благоприятні для многолітніх трав, ми заготовили більше сінажа, більше сіна. Літо – гаряча пора року для аграріїв. Підсумок всього сільськогосподарського року. Гарних вам врожаїв, хлібороби!